Вже вдруге і знову за досвідом. Делегація із Маріуполя на чолі з мером Вадимом Бойченком, заступниками та представниками профільних департаментів вивчає кращі інноваційні практики управління у Вінниці. Часу місто металургів не втрачало. 4 роки минуло від останнього ознайомчого візиту, і вінницькі напрацювання успішно втілені у Маріуполі. А починали, кажуть, як справжні господарі – з чистоти. Мы приехали, тогда увидели, какой чистый город. И мы задали один вопрос, Ирина Анатольевич, как вы это делаете? И простой, банальный пример, тогда мы это увидели, действительно, и применили это в Мариуполе, теперь это работает. И я вас также пригласил и вчера, и приглашаю сегодня, приехать посмотреть, как ваш опыт трансформировался уже в наши результаты. Это те пылесосы, которые сегодня ездят по нашим улицам, мы увидели первый раз в Виннице. Викликом для прифронтового міста стала відсутність 3-го рівня медицини. З початком російської окупації все залишилося у Донецьку, тому досвід Вінниці в оснащенні кардіосудинного центру став у нагоді. Тепер подібний функціонує і у Маріуполі. Результат – смертність від інфарктів зменшилася вдвічі. Ми побачили ваш опит і достатньо швидко, і тоді хочу сказати слова також благодарності тоді прем'єр-міністру України Володимиру Борисовичу Гройсману, який підтримав нашу ініціативу і також фінансово допомог нам приобрести і обладнання, приобрести ангіограф. І у нас з'явився кардіосудинний центр. Як і вся країна в цілому, так і Маріуполь впровадив вінницьку практику надання адміністративних послуг через прозорі офіси, зробивши їх мультифункціональними. Не треба боятися вчитися і однозначно не треба ховати те, з чим можна, якщо хочете, похвалитися або поділитися. Да? От, кожного є свій досвід, у кожного є свої особливості, я маю на увазі кожної територіальної громади, кожного свій менталітет по великому рахунку. Але саме головне, що є можливості, саме головне, що є команди в кожній громаді, я маю на увазі тут конкретно місто Вінницю і місто Маріуполь, які здатні сконсолідовано працювати і здатні досягати відповідних результатів. Об'єднує мерів і розуміння, що суперефективним одне окремо взяте місто не стане. Тож вінницькі управлінці готові ділитися із колегами і досвідом стратегічного планування і створення смарт-сіті. По-доброму, ще у 2017 році позаздрили маріупольці вінницькій транспортній системі. Тож взялися реформувати і власну систему громадських перевезень. За последние 3 года мы с помощью инвестиционных проектов, реализуемых с Европейским банком реконструкции и развития и Международной финансовой корпорацией IFC американской, тоже провели обновление транспорта. Сейчас мы получили новых 72 единицы современных троллейбуса, 64 автобуса, из них 15 автобусов, так называемые гармошки. А побачене цього разу маріупольських транспортників вразило ще більше. Сучасні трамваї і тролейбуси вінницького виробництва та ще й з автономним ходом. За словами Василя Клата, для Маріуполя подібні поки що мрія. Не менше зацікавив і досвід впровадження електронного квитка. Тож директор карт-сервісу Катерина Бабіна розповідала все до дрібниць. В тому числі і про новації, які незабаром запрацюють у місті. Зокрема, це мобільний транспортний додаток. Цю систему ми тільки впроваджуємо, тестувати почнемо з 1 червня. І я думаю, що також буде громадянам зручно, тому що і мобільний додаток, і табло на зупинках, ну і весь рух транспорту. Цікавилися маріупольці і як Вінницька транспортна компанія переживає пандемію. Кажуть, із початком карантину про окупність і мови немає. Вони ледь зводять кінці з кінцями. Тож управлінці констатують, доведеться підвищувати вартість проїзду. На сегодняшний день стоимость проезда в Мариуполе уже более 2 лет составляет в электротранспорте 7 гривен, 8 гривен в автобусах. Но даже при этой стоимости проезда осуществлять перевозки по технологии, так как это положено, невозможно. Поэтому ведем сейчас расчеты, советуемся с другими городами, но дальше так, конечно, продолжаться долго не может. Ірина Дідух, Тетяна Орлова, Дмитро Гідулянов. Новини телеканал «Віта».